Вводим «Одноклассники». От. У цьому класі навряд смикатимуть за кіски та заважатимуть навчанню. Адже учні – люди з великим життєвим досвідом. Тепер знайти друзів у соціальних мережах або поспілкуватись з родичами по скайпу – не проблема для 60-річних. Саме такий середній вік учнів, що прийшли на урок інформатики. Ми іскали проєкт такий, який можуть воплотити маленькі діти. І от нам прийшло в голову така мисль, що ми можемо навчити працювати на комп'ютері бабушек. Тобто їх ідея, вони її воплощають. Навчати літніх людей у школі – ініціатива самих учнів. Діти з радістю діляться знаннями зі старшими. До того ж, відчути себе справжнім учителем у свої 10 років – коли ще випаде така нагода. Бабусі від такого способу викладання в захваті, кажуть, під час уроку жодних непорозумінь. Там це вже ноги не дозволяють. І взагалі мені все цікаво, несмотря на те, що возраст, звісно, далеко не юний, але теж живий. І теж хочемо все знати. В імпровізованому класі 13 бабусь і один дідусь. Такому співвідношенню статей позаздрив би кожен хлопець. От ми вдвоєм, от вже двоє мужчин. От. Один, второго учить. Тому його задача – володівати навиками преподавання, а моя задача – все-таки бути дисциплінованим учеником. Навчити літню людину користуватись комп'ютером – справа не з легких. Тож поки п'ятикласникам допомагає вчитель інформатики. Своїх бабусь до уроків залучити їм не вдалося, тож намагаються навчати їх вдома. Інколи родички так поринають у віртуальний світ, що онуку до монітора не підступитись. Спочатку бабушку пропишу, потім сам сяду. Вони взагалі почти нічого не знають. Ну, обучити хочеться, поділитися знаннями. Бабусі настільки охочі до знань, що на відміну від школярів, додому з уроків раніше не тікають. Оставалось несколько минут, говорить, осталось 10 минут, я все равно вас раніше не випущу. Мама, ми не хочемо. Заняття безплатне, ну, це ж соціальний проєкт. Плануємо навчити працювати пожилих людей з терміналами і з банкоматами. В університеті третього віку заняття проходять один раз на місяць. Школа ж склала свою програму навчання більш щільну, раз на тиждень. Такий спосіб викладання вже зацікавив інші освітні заклади міста. Тож, невдовзі бабусі навсю штурмуватимуть тенети інтернету. Олена Гречко, Владислав Комишин. Деталі.